Та за вакцинами від коронавірусу в Україні забули про БЦЖ – щеплення від туберкульозу. Його не роблять уже більше місяця. Зазвичай вакцинація відбувається ще у пологовому – на 3-5 день після народження дитини. Отже, від 1 лютого БЦЖ неможливо отримати ані там, ані в районній поліклініці. Збіг термін придатності вакцин. То чому урядники заздалегідь не подбали про свіжі поставки, розбиралася Марія Малевська. Для чого роблять прививки? Щоб не хворіли. Старшу Єву киянка Аня народжувала 2018-го. У той момент у пологових так само не було щеплень від туберкульозу. Відкрила очі? Молодшій Софійці менше 2 тижнів. І знову жінка почула від медиків – вакцини немає. І оце другий раз, коли ми вже знов почули в пологовій залі, що БЦЖ нема, а в нас був нервовий сміх такий. Нам сказали, ну це буде добре, якщо ви до травня щось там зробите дитині, якісь прививки. Аня обурена, адже і собі з чоловіком, і дівчаткам роблять усі календарні щеплення, та навіть більше. Якщо ж маля не отримує БЦЖ у пологовому, як це було з Євою, то надалі дитині спершу доведеться зробити пробу манту і лише потім БЦЖ. Тобто мені 2 рази зайвих дитину треба буде тягти в період пандемії, а в державну поліклініку. Із такою проблемою зіткнулися нині породіллі по всій Україні. Останній день, коли у пологових Харкова робили щеплення БЦЖ – 31 січня. Звісно, у нас трохи вредний, немножечко, ну а так хороший, слухається, навіть починає вже гукати у нас. Харків'янка Сніжана каже, їм із Владом пощастило. Встигне родитися, поки щеплення ще робили. Вакцини не скінчилися. 31 січня сплив термін їхньої придатності. Ми очікуємо централізованої поставки Міністерства охорони здоров'я на вакцину БЦЖ. Наскільки нам відомо, процедура проводиться. Посадовці на місцях і медики можуть лише чекати. Жінки, які народжували в лютому, кинулися шукати вакцину по приватних клініках, але її і там немає. Україна вже переживала такий дефіцит 15-16 років. За даними імунолога Андрія Волянського, тоді щеплень не отримали понад 500 000 малюків. Цей непроизвольний експеримент ЮНІСЕФ над Україною, він показав, що із-за відсутності вакцинації БЦЖ росте кількість первичного інфіцирування у дітей молодшої возрастної групи. В 15-16 і в 17 роках було зафіксовано увеличення заболіваємості туберкульозом серед дітей молодших возрастних груп від 0 до року і від року до 5 років. То чи могли у МОЗі не знати, що термін придатності вакцин спливає 31 січня і надалі щепити дітей буде нічим? Чому не подбали про постачання заздалегідь? На запит Вікон у міністерстві відповіли, їхньої провини у цьому немає. Ця проблема виникла, зокрема, через несвоєчасне надання виробником необхідного досьє пакета документів для реєстрації цієї вакцини в Україні. Керівництвом МОЗ було проведено окремі перемовини з виробником БЦЖ-вакцини Serum Institute of India. Утім, у ЮНІСЕФ, саме ця організація опікується постачанням вакцин до України, кажуть, якраз посадовці МОЗ невчасно зробили те, що мали би. Поставки не були сплановані завчасно, не було жодного контролю стосовно того, що потрібно насамперед, а з чим можна зачекати. І це, на жаль, не справа ЮНІСЕФ, це справа Міністерства охорони здоров'я. Ми лише зараз змогли розпочати логістичну процедуру, щоб ці вакцини дійшли до місць. Першу партію 450 000 доз, обіцяють у ЮНІСЕФ, Україна отримає вже 9 березня. Розкажи, куди тобі робили прививочку? І тобі. І мені робили прививку. Мама Єви та Софійки планує одразу, щойно вакцини будуть, стати у лист очікування. А доти, каже, максимально обмежуватиме контакти. Коли в державі нам кажуть, що, о Боже, в нас люди не вакцинуються, в нас немає довіри до вакцини, а сама держава нічого не може зробити, щоб цю вакцину найпершу в пологовому зробити дитині, виникають питання. Марія Малевська, Вікторія Покатілова та Борис Сачалко. Програма «Вікна» СТБ.